And the Oscar goes to Christopher Nolan Oppenheimer. This is the first Oscar win and eighth nomination for Christopher Nolan. Вірити чи ні, Крістофер Нолан жодного разу не перемагав на Оскарі. Раніше він отримав номінацію за оригінальний сценарій «Мементо», його «Інсепшн» претендував на звання найкращої стрічки року, а зовсім недавно він боровся за найкращу режисуру разом з «Дюнкірком». Щоразу дуже близько, однак зараза постійно комусь вдавалося його обійти. Смуга невдач тривала аж до цієї ночі, коли Нолан за один вечір забрав як статуетку за найкращу режисуру, так і за найкращий фільм. 25 років режисури, 12 повнометражних фільмів за спиною. Та перший Оскар у власній кар'єрі. Що надихнуло Нолана звернутися до реальної історії? Чим стрічка відрізняється від минулих робіт режисера? Та чому саме «Опенгеймер» став найкращим фільмом минулого року? Про це все у цьому відео. Destroyer of worlds. Пам'ятаєте, як будучи маленьким, ви читали велику дитячу енциклопедію? Так-так, ту саму книженцю з научпоп-фактами, де можна було дізнатися абсолютно все. Чому кенгуру тримають кенгурят у своїх сумках, звідки береться електроенергія, чому ніхто не дивиться відео українською мовою. І ось, ви дісталися до розділу про структуру нашого Всесвіту, де автор книги ненароком вкидує, що рано чи пізно галактики почнуть зближуватися. І коли вони зіткнуться, настане кінець цьому Всесвіту. У вашій голові вперше виникають питання, а нащо ми взагалі існуємо? Який сенс нашого життя? А чи існує цей сенс взагалі? І вас, малого, накриває екзистенційна панічна атака, хоча тоді ви навіть не знали, що означають ці слова. Крістофер Нолан пережив щось подібне у свої 40 з гаком років, коли на час завершення зйомок Тенета Роберт Паттісон перед тим, як відправитися на зйомки Бетмена, підсунув режисеру у якості презенту збірку промов Джей Роберта Опенгеймера. А ні, це сталося ще раніше. Адже навіть у самому Тенеті героїня фільму коротенько промовляє, що саме до усрачки налякала Нолана. Вам відомо про Манхеттенський проект? За якийсь час до випробувань Опенгеймер став хвилювати, що детонація спричинить ланцюгову реакцію, яка поглине світ. Та усі пішли на ризик, і цього не сталося. І хоча вже через рік після першого вибуху ядерної бомби вченим все ж вдалося довести, що виклик нещівної та беззупинної ланцюгової реакції фактично неможливий, коли дивишся на цю ситуацію з ретроспекції, тобто з точки зору тих самих науковців, у той самий момент, коли ні вони, ні будь-хто інший не знав, що станеться в майбутньому, очко реально робить жим-жим. І Нолан теж подивився на цей дивовижний фрагмент історії людства з ретроспекції. Однак, він став обличчям до цього страху не один. Ціле його покоління, покоління наших батьків застало глобальний страх перед використанням ядерної зброї. Коли країни з обох блоків вимушено то тут, то там бряцали силою атома одна перед одною. Звідси й нотки хорору у стрічці, які, на жаль, пройшли повз більшості молодих глядачів. Адже за майже ціле століття людство змирилося з існуванням ядерної зброї, головним аргументом для стримування світових воєн. Останній пункт можна прибрати. А те, що колись когось лякало, вже не можна лякати людей сьогодні. Тож, як тільки подружжя Ноланів запитали свого сина, чи боїться він ядерної війни, вони почули лаконічну відповідь. Мені похуй! Така байдужість та легковажність стали головною мотивацією для режисера відзняти цей фільм. А потім настало повномасштабне вторгнення в Росії в Україну. І Чадо ще до виходу стрічки встигло змінити свою думку. Я серйозно, Нолан сам так сказав. Отож, Опенгеймер. Це не фільм про створення першої ядерної бомби. Спеціально для глядача Нолан спростив весь процес її розробки до кульок у скляній колбі і вчених, які викрикують розумні слова, сваряться та щось собі постійно пишуть і рахують. Ну і на це також м'яко натякає сама назва фільму – «Опенгеймер». Це стрічка, яка складається з трьох міні-фільмів. Оріджин історії Роберта Опенгеймера, де у дусі найкращих частин Рокі герой під музику декілька хвилин страждає фігньою, після чого в одну мить стає генієм науки. Фільма пограбування, а насправді сколочення банди для створення першої ядерної бомби у світі, по ходу якого все і вся буде йти не за планом головних героїв, але наприкінці у них все вийде. Та на кінець судової драми людини проти системи. І що цікаво, ще раніше Нолан вже встиг обкатати перші два жанри у «Бетмен Початок» та «Інцепшені». Тож головним випробуванням для режисера виявилася реалізація двох окремих судових процесів, що змійкою пов'язують усі події стрічки між собою.
Як зізнавався Нолан, сам жанр судових розбірок схиляє глядача до уважного слідування за сюжетом, за тим, про що говорять головні герої та як це відображається на подальшій історії. А говорять у цьому фільмі і справді багато. Дехто навіть записується у мінус стрічки, адже частині глядачів було важко слідкувати за усіма подіями, особливо враховуючи темп місцевих діалогів. Це такий собі діалоговий пінг-понг між розумними людьми, за яким цікаво, але дійсно важкувато слідкувати без певної міри концентрації. Тож паралельно гортати TikTok і справді не вийде. Ці три сегменти неймовірним чином проникають одне в одного, порушуючи усю хронологічну логіку, постійно пересуваючись з майбутнього минулого та навпаки. Але на виході з кінотеатру фільму все одно вдається залишити цілісну картину подій у голові глядача. Двома словами, нелінійний монтаж. Класична класика для Нолана. На перший погляд, хитка конструкція, яка тим не менше з гідністю витримує рекордний для режисера 3-годинний хронометраж. Також це перша робота Нолана, у якій він розповідає історію справжньої людини – фізика-теоретика Роберта Опенгеймера, так званого «батька ядерної бомби». І мені подобається, що попри похвальність подій, показаних у фільмі, його автор ніколи не забуває про людину у назві стрічки. Нолан ніколи не випускає Опенгеймера знато довго з фокусу наративу та ніколи не забуває, що це фільм про людину, а не про її творіння. Це стає особливо помітно, коли дізнаєшся, що більша частина сценарію написана від першої особи, тобто безпосередньо з перспективи самого Роберта. The script is written in the first person, so it's all written in like I walked into the room and I met Strauss or whoever it is and that so it's written in that first person and that's very unusual. It took me a minute to actually comprehend. Це фільм про наслідки та їх пожинання, про те, як мало співчуття можна знайти у цьому світі, навіть сьогодні. Я пам'ятаю, як багато хто розповідав, наскільки жалюгідною людиною був Опенгеймер. У коментарях спрощували його історію до «Я зробив ядерну бомбу», «Ой, її використовують для вбивства людей», «Що я не робив?» та приводили цитату Трумана, у якій, почувши про його співчуття до загиблих людей в Хірошімі та Нагасакі, той назвав вченого плаксієм та кретином. До речі, ця фраза потрапила до фільму. Багато хто просто відмовляється розбиратися у біографії Роберта та вдаватися в тодішні реалії, знову і знову намагаючись спростити світ, чітко поділивши нашу реальність на біле та чорне. Чому ми жалкуємо? Тому що ми намагаємося уявити в своїй голові, що могло статися, якби в минулому ми вчинили інакше. Якби інакше склалися стосунки з нашим партнером. Якби ми купили пляшку львівського замість чернігівського. Нам не дають спокій нескінченні варіації альтернативної дійсності, яким так і не судилося статися. Опенгеймер був наївним ідеалістом, який народився у страшному та нещирому світі. Він вірив, що його робота зможе покласти кінець усім війнам. Але він помилявся. Він щиро жалкував про свій винахід. Він хотів, щоб його по-людськи зрозуміли. І хоч за життя цього не сталося, на це все ще залишається надія вже після його смерті. Зрештою, що таке кіно? Кіно – це про досвід. Про емоції від чужих для нас людей, подій та історій, з якими на час перегляду нам доводиться зблизитися. Я щойно зняв наполовину чорно-білий 3-годинний фільм про Роберта Опенгеймера, який має рейтинг 18+, та заробив $1 мільярд. Звичайно, я вважаю, що кіно у чудовому стані. Час від часу Нолан з посмішкою на обличчі згадує про своє досягнення під час різних інтерв'ю, і Крістофер, або на англійський манір навмисно прибіднюється, забуваючи, що про нього вже буквально пишуть книжки, або ж не до кінця усвідомлює потужність селф-промоушену, що сьогодні твоє власне ім'я з певною репутацією за плечами може стати брендом та вагомим чинником для продажі продукту. Ім'я Нолана, на хвилиночку, стало сучасним синонімом слова «кіно», яке стоїть в одній шеренці з такими прізвищами як Спілберг, Тарантіно чи Скорсезе. Тож вже ж, рядок фільм Крістофера Нолана на кінопостері може самостійно продати глядачу стрічку про що завгодно і під будь-якою назвою. Так до того ж стався Барбенгеймер, інтернет-флешмоб, боже яке старе слово, про поєднання того, що неможливо поєднати. Опенгеймера та Барбі Грети Гервік. Вже не вперше світовий кінопрокат одночасно в один той самий день штурмують дві абсолютно різні, але як вже потім виявиться, іконічні стрічки. Історія іграшок та казино в листопаді 95-го. Імперія завдає удару у відповідь та сяйво у травні 80-го. Чи є той, хто біжить по лезу та щось у червні 82-го. Однак, ще ніколи подібний збіг не заставав у розпалі інтернет-спільноту, який вкрай зайшла подібна контрастність між двома стрічками. Тож поки кіностудії рахували гроші, люди робили меми, приходили на кіно у костюмах, знімали тіктоки та отримували щире насолодження від прекрасного у своїй несумісності монстру Барбенгеймеру. Ну і неможливо виключати банальний фактор інтриги. Як бляха взагалі можна зняти фільм про вдовбану Барбі, а з іншої сторони висіло класичне питання, що там цього разу зняв Нолан? А Нолан зняв свій найбільш академічний фільм. Фільм, який найменш викаблучується посеред інших робіт режисера. Фільм без концепції, для розуміння якої потрібно малювати схему на дошці.
та фільм з мінімальною кількістю комп'ютерної графіки. Так, тут сталося певне недорозуміння. Нолан багато разів перед прем'єрою згадував, що в Опенгеймері взагалі немає комп'ютерної графіки. Однак тут, як у анекдоті, виникає маленький нюанс. Адже, як казала одна людина, CGI не VFX, а Нолан у інтерв'ю розповідав саме про CGI. Про зображення, повністю згенеровані за допомогою комп'ютеру, як, наприклад, автоботи у трансформерах Майкла Бея. CGI — це також про відеоігри, де все навколо нас є комп'ютерною графікою, яка генерується у реальному часі на потужностях вашого комп'ютера. А VFX — це річ, яка з'явилася в кіно приблизно разом з його появою. Це термін, що покриває собою усі можливі візуальні ефекти для реалізації несправжніх речей, які під час перегляду здаються вам справжніми. Тільки щоб реалізувати ці речі, сьогодні необхідно використовувати потужності комп'ютера. Тобто VFX — це теж CGI, але одночасно ні. Ось, наприклад, коридорна сцена у Інсепшені. Був коридор? Був. Крутився коридор? Крутився. Актори у ньому крутилися? Крутилися. У акторів Бластерхолка? Так, була. Однак вже на постопрацюванні спеціалісти з візуальних ефектів за допомогою комп'ютерної графіки підчистили усе зайве. І у результаті виходить гібрид живої зйомки та магії монтажу. Але людському оку, та головне, нашому розуму, все одно здається, що картинка на екрані абсолютно справжня. Ну і до того ж, якщо під час перегляду у вас виникає таке відчуття справжності, можливо, це і є найліпшим компліментом для роботи спеціаліста з візуальних ефектів, які сьогодні використовуються практично у всіх проєктах. І навіть попри це, у Опенгеймері все ще дуже багато практичних елементів. Chris is almost in the bed with me with some fucking thing that's going around in front of the camera for real. And people will look at that and they think, oh, that's, you know, done in post, but it's not. It's Chris like spinning this thing that you see and it's all for real. Команда режисера принципово побудувала посередині пустелі ціле містечко для науковців. Принципово звела справжню вежу для бомби. Та з власних поглядів ці люди реально щось підривали на знімальному майданчику. І неважливо, чи виглядав вибух так само, як у реальності. Неважливо, наскільки по-справжньому це було. Важливо, що на кіносеансі в момент вибуху ядерної бомби увесь зал в один і той самий момент затамував подих та не проронив і жодного звуку. Це і є справжня єдність. Це і є реальність. Це і є кіно. Це режисура Крістофера Нолана, яка також дає про себе знати, навіть коли дивишся на окремих акторів. Про перший план я мовчу. А ось, наприклад, Джейсон Кларк. Я на нього нормально дивитися не міг після п'ятого Термінатора. Однак тут зображення його персонажа повинно знаходитися десь поруч з визначенням слова «мудак» чи «мразота» у Гуглі. Ось настільки його ненавидиш під час перегляду. А саме таку емоцію він і повинен викликати. Або ж Оден Ерендрайк. Є така байка, що під час зйомок спін-оффа про Хана Соло Lucasfilm найняла для Олдена репетитора з акторської майстерності, бо той просто не розумів, чого від нього хоче режисер. У Опенгеймері Ерендрайк відіграє єдиного вигаданого персонажа у стрічці, по суті, безіменного аватара, яким себе зможуть асоціювати глядачі, вислуховуючи позицію Штрауса, другого протагоніста стрічки. І Олден у руках Нолана підключив людей до паралельної сюжетної лінії, виконав точно те, чого від нього прагнув сам режисер. І так з кожним актором. Нолан хотів зібрати зірковий акторський склад. Кіллін Мерфі. Роберт Дауні Джуніор! Він його і зібрав. Нолан планував завершити зйомки фільму всього за 30 днів. Нолан це і виконав. Нолан мав намір зняти гібрид байопіка з блокбастером. Він це і зробив. Нолан не прагнув виграти Оскар. It'd be marvelous to win Oscars for the film. I mean, that'd be a dream come true. It'd be thrilling, but it's not something that's ever on our mind while we're actually making the film, because it's so tough to get a film done and to get a film out there in the marketplace that can work for an audience. That requires all of your attention and all of your focus. You can't take your eye off that ball. Але він його отримав. For you to see Oppenheimer be embraced by both audiences and now your peers at just the highest possible level. It's just the most incredible thrill. When you make a film on a large scale, obviously you have to believe there's some audience for it out there, but starting with the release of the film in July, the response from people around the world far exceeded anything that I'd imagined possible, and you know, winning this recognition from my peers is just, I mean, the icing on the cake. It's just very it's very important to me. It's a really a wonderful finish to what's been an incredible year. So
І не смійтеся з цієї секс-сцени. Камон, це перший подібний епізод у кар'єрі режисера за 25 років перебування позаду камери. Дайте йому час. А мені, будь ласка, залишіть коментар під це відео, щоб моя робота зайшла алгоритмам YouTube. Дякую за перегляд та до зустрічі.